На килимі А в синьому трико змагається борець Тернопільської школи, чемпіон світу серед військовослужбовців, бронзовий призер чемпіонату світу Ю-23 Андрій Антонюк. Підтримаємо талановитого неординарного борця з Тернополя. А на килимі Д змагається талановитий неординарний борець Франк Чимізо, діючий чемпіон світу, призер Олімпійських ігор в Ріо. На килимі це переміг Олександр Хустін, Білорусь. Хустін. На килимі це запрошується Блязе Кабел, Сполучені Штати Америки, Нурмагомед Гаджієв, Азербайджан. Матсі, next match, Блязе Кейбл USA, Нурмагомед Гаджієв from Азербайджан. Давай.
Мадді, Вінер, Франк Маркус Чамізо, Італі. На килим, де запрошується вагова категорія 97 кілограм.